Кальян, алкоголь та друзі в барі замість ухваленого судом домашнього арешту. Мої колеги зафільмували недомашній відпочинок обвинуваченого у фатальному забитті 29-річного черкащанина. Нагадаю, бійка з летальним кінцем трапила ще в жовтні 2016-го. Суд першої інстанції ухвалив тоді ще 22-річному Іллі Новікову 8 років ув'язнення. Опісля захисник підсудного клопоче про зміну обвинувальної статті і зменшення каральної санкції. Нині справа на розгляді в апеляційної Феміди. Однак засідань фактично не було ще з грудня, адже підсудний буцімто на лікуванні у психоневрологічному диспансері. Аж так інцидент вразив молодика. Однак це не заважає Іллі лікуватися із друзями в барі. Ірина Малюкова продовжить. Після цього удару Іллі 29-річний Сергій прожив ще кілька годин. Чоловік загинув у лікарні. За понадрічний розгляд справи суд ухвалив вирок визнати Новікова винним. Прийнято призначити покарання за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України 8 років позбавлення волі. Жодного апеляційного засідання відзняти нам вже не вдалося. Після кількох ознайомлювальних слухань обвинувачений раптово хворіє. Спочатку у срібного призера Кубку України зі змішаних єдиноборств заболіла спина. Потім у суд сповістили, що хлопець ліг у стаціонар психоневрологічного диспансеру. Поки суд перенесений на невизначений термін, у Іллі свої засідання. Щоправда, не на лаві підсудних, а в місцевому барі. Хлопець бачить, що його фільмують, однак не гребує продовженню веселощів. Аби зафіксувати факт порушення обвинуваченим у фатальному забитті цілодобового домашнього арешту чи ж лікування на стаціонарі, черкасець Артур викликає патрульних. За майже годину очікування Новіков виходить із закладу просто під носом у поліції. Людина, яка відповідає за наглядом, за такими типу, як це, особами, чи відпочиває, чи вона в відпустці, і нічого раніше завтрашнього типу, це ранку 21 числа, все рівно не вирішиться. На перевірку домашнього арешту хлопця не виїхав ніхто. Потім телефоном Артура сповістили, усі міри запобіжних заходів із підсудного взагалі зняті. По нашій базі ні по їхній не йде як адміннаглядний. Тобто навіть якщо ми до нього і приїдемо зараз, то придивитимо нічого не буде. І забезпечити невідкладне інформування усно, а надалі письмово слідчого та прокурора, якщо кримінальне провадження перебуває на розгляді в суді, то суд і прокурора. Фіксувати, зловити за необхідності і повідомити всіх. Таким мали бути дії поліції, пояснює вже захисниця потерпілих. Зазначає, за кращого контролю апеляція б так довго не тривала. То працівники поліції, які мали б контролювати поведінку Новікова, так, ну, його не контролює. А оскільки він, поліція не контролює, то він абсолютно вільно розпоряджається своїм вільним часом. Звісно, що це обурює. Після журналістської колотнечі таки з'ясували, домашній арешт діє. І аж до моменту набрання вироком законної сили. Однак чому хлопець, ногу якого має прикрашати засіб електронного контролю, вільно пересувається розважальними закладами, нині пояснити не можуть. Опісля з'ясувалося, зараз жодній особі з Черкас електронний браслет не начепили, мовляв, усі зламані. Новікова ж контролюють візитами поліції. Якщо дана особа, на яку опять ще розповсюджується міра запобіжного заходу, домашній арешт, перебуває на лікуванні, про це вона повідомляє працівників поліції, що вона знаходиться на лікуванні, де саме вона знаходиться на лікуванні. Зокрема, за місцем лікування працівники поліції також здійснюють перевірку, що він дійсно знаходиться за цим місцем лікування. І після своєї виписки він також повідомляє працівники поліції, що лікування вже завершено, виписано, він повертається за місце свого проживання. І відлучається обвинувачений, мовляв, лише для лікування. Фіксують такі візити обвинуваченого й у прокуратурі. Ще кілька днів тому медики інформували, Новіков на стаціонарі. Прокуратурою області систематично перевіряється достовірність наданої стороною захисту інформації щодо перебування обвинуваченого на стаціонарному лікуванні шляхом направлення відповідних запитів до установ охорони здоров'я міста та управління охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації. Натомість суддів про закінчення лікування сповістили ще понад місяць тому. Повідомлення про закінчення лікування Іллі Новікова надійшло на адресу апеляційного суду Черкаської області у червні. Більше ніяких повідомлень не надходило щодо лікування. І справа не розглядалася через те, що члени колегії суддів, були один із них був на лікарняному, а інший у відпустці. За нашою інформацією, після журналістської цікавості в поліції взялися перевіряти всі обставини події. Навіть допитали сьогодні того ж Артура, що викликав патрульних. Написав пояснення і сказала, що повідомлення, скоріш за все, там потрібно буде з'явитись до суду чи ще щось.
Однак історія з електронним браслетом для Новікова не нова. Місцеві не раз повідомляли про його прогулянки містом. А ще на першому судовому засіданні ми фіксували відсутність цього аксесуару. Навколішки стать перед тобою, убивце! Покажи електронний! Покажи! Покажи мені! Покажи! Ну, ти ж убив мою дитину! Покажи ж мені! Як суди, як прокурори судять вас, убивці! Ні, ніхто не видавав. Вам не видавав. Тоді його одразу начепили. Якщо цього разу правоохоронці таки доведуть безконтрольні прогулянки обвинуваченого, прокуратура має клопотати про більш сувору міру, кажуть адвокати. А це вже взяття під варту. Тоді, припускають, розгляд справи значно пришвидшиться. Ірина Малькова, Сергій Косенко, Віка новини.